Вітаю! У нашому курсі ви знайдете сценарії уроків про здорове харчування. У цьому відео ми поговоримо про базові принципи збалансованого раціону. Але перед тим, як розпочати розмову з учнями, пропоную спочатку разом зі мною пірнути в цю тему. Насамперед, пам'ятайте, що харчові звички впливають на здоров'я кожної людини та всієї нації загалом. Правильні харчові звички дозволяють залишатися стійкішими до будь-яких зовнішніх факторів, які можуть бути наслідками пандемії чи війни. Зовнішні обставини вносять корективи у життя, зокрема, у правила харчування. Під час пандемії лікарі наголошують на тому, що краще вживати, щоб збільшити опірність організму. Під час війни з'являються поради про те, як готувати їжу в умовах відсутності газу, чи яким має бути набір продуктів для забезпечення життєдіяльності в умовах війни. Якщо діти ще зі шкільних років матимуть знання та навички зі збалансованого харчування, то це допоможе їм бути більш здоровими та міцними у майбутньому. Здорові люди – це міцна нація. Тож почнімо з основ здорового харчування. Усі продукти поділяються на 6 груп – овочі, фрукти, білки, цільнозернові продукти, молочні продукти та екстрапродукти. Впевнена, що всі вміють розрізняти овочі, фрукти, молочку і таке інше. Але що це за остання категорія і чому вона так називається? Екстрапродукти – це малопоживні продукти, які містять багато перероблених жирів, солі або цукру. Вони не мають достатньої кількості поживних речовин для здорового харчування. До них належать солодощі, випічка, якщо вона не з цільного зерна, солодкі напої, пакетовані соки, фастфуд та інше. Розглянемо декілька популярних продуктів та визначимо, чи належать вони до екстрапродуктів та чому. Перший – ковбаса. Зазвичай ковбаса, яку ви бачите на полицях продуктових магазинів, це екстрапродукт. Вона містить багато жирів та солі. Також це продукт з обробленого м'яса, так само, як і сосиски. Оброблене м'ясо – це копчене м'ясо, наприклад, салямі, або м'ясо з додаванням різних нітратів, щоб воно довше зберігалося. Часте споживання таких продуктів збільшує ризик різних хронічних та небезпечних для життя хвороб, наприклад, діабет, ішемічна хвороба серця, рак. Тому в повсякденному раціоні ковбаси та сосиски краще заміняти на натуральне м'ясо. Пакетований сік та лимонад – це екстрапродукти, бо вони містять багато цукру та не містять клітковину, як цілісні продукти. У магазинах можна знайти пакетовані соки холодного віджиму, тобто сік, вичавлений пресом, із фрукта схожим чином, як можна вичавити апельсиновий сік вдома. Такий сік зберігає більше вітамінів, а також не має доданого цукру, як в інших пакетованих соках. Однак між соком та фруктом краще обрати фрукт. Адже нам потрібна клітковина, що міститься в цілих фруктах, щоб натуральні цукри з фруктів не так сильно підіймали рівень цукру в крові. А лимонад краще замінити на воду з додаванням лимону, м'яти чи огірка. А як щодо ватрушки? Вона теж належить до екстрапродуктів, бо її печуть не з цілісного зерна, а зі шліфованої пшениці. Під час шліфування із зернин знімають верхній шар, який містить поживні мінерали, вітаміни та клітковину. Саме тому краще обирати вироби з цільнозернового борошна. Але уявіть, що вас пригощають домашнім пирогом. Там стільки цукру, жирний крем та ще й борошна не з цілого зерна. Але, звісно ж, не варто відмовлятися. Екстрапродукти дають менше користі для нашого організму або навіть можуть містити шкідливі речовини. Проте, якщо ваш повсякденний раціон збалансований, час від часу з'їсти щось екстра не зашкодить, адже харчування – це не лише про користь, а й про задоволення, соціальні ритуали та традиції. Як збалансувати своє харчування? Збалансований прийом їжі має містити елемент із кожної групи продуктів, окрім екстрапродуктів. 40-50% мають бути овочі, фрукти, зелень, ягоди та корені плоди. 20-25% – джерела протеїну, тобто білка. Яйця, птиця, риба, субпродукти, червоне м'ясо, бобові, соєві продукти. 25-30% – цільнозернові продукти. Наприклад, нешліфований рис, вівсяна крупа, перлова крупа, цільнозернова паста, хліб, хлібці.
5-10% жири. Це насіння, горіхи, нерафіновані олії. Також варто додавати в раціон 1-2 молочних продукти або їхні рослинні альтернативи. З молочними продуктами варто звертати увагу на етикетку та обирати варіанти без доданого цукру. Основа збалансованого харчування – різноманітність, адже здоровий раціон – це не лише прісна гречка з вареною курятиною. Ваша їжа має вам добре смакувати, тому серед різноманіття продуктів завжди можна обрати корисні альтернативи на ваш смак. Розглянемо приклад збалансованого обіду. Це може бути запечена риба, тобто протеїни, білки, овочеве рагу, овочі, гречана каша, цільнозернові, шматочок сиру, молочні продукти та яблуко, фрукти. А тепер потренуємось. Ось інший обід. Борщ, картоплю-пюре, запечене м'ясо та чай. Чи збалансований він? Ні, оскільки він не містить жодних фруктів та свіжих овочів у формі салату чи просто нарізаних овочів. Отже, для здорового харчування зовсім не обов'язково досліджувати складні дієти чи розбиратися в екзотичних продуктах. Достатньо дотримуватися збалансованого харчування. Не варто категорично забороняти собі їсти, наприклад, солодощі. Якщо основа вашого раціону складається зі здорових продуктів, трохи екстрапродуктів не зашкодить. І наостанок пам'ятайте, що елементи, які надходять до нашого організму через їжу, прямо впливають на психологічний, емоційний і фізичний стани. Навчаючи дітей харчових звичок змалечку, ми робимо вклад у їхнє здорове майбутнє. До зустрічі!